Ця історія почалася через небайдужість. Місцевий житель села Солошине, неподалік міста Кременчук, познайомився з тамтешніми пошуковцями громадської організації «Вічно живим», які входять до Союзу «Народна пам'ять». Дізнався, чим вони займаються, і зрозумів, що у хлопців єдині з ним прагнення. На їх прохання почав шукати інформацію про забуті поховання бійців Червоної армії. Старожилів в селі майже не залишилося, та один, Микола Овчаренко, згадав, де приблизно знаходиться одна велика могила. Я його взяв, ми приїхали сюди. Ну, ми шукали там у полі. А потім я случайно пішов сюди, отак цим пригорком, пішов, дивлюся, така могилка неприродного походження. І коли ми її через пару днів приїхали, хлопці з Кременчука, продзвонили, оказується, що тут обізвався сигнал. Сигнал цей пошуковці натрапили в 2 кілометрах від села Солошине Кобилякського району. В кінці вересня, початку жовтня 43-го, тут проходила переправа наших військ через Дніпро 2 рукавами. Втрати наші були великими. Настільки, що Михайло Іванович нам всю дорогу до Дніпра показував, ось тут десь поховані, а тут німці лежать, а тут десь також наші. На березі тоді розмістився медсанбат. Померлих від ран горнили неподалік. Десь в 50-х роках приїздили військові та забирали померлих бійців з одиночних могил. А ці так і залишилися лежати. Чомусь. Чому, Михайло Іванович не знає. Були ветеранські організації, і влада була, яка вроді була заінтересована у цій справі. Все давно було на слуху. А чого так забулося, я не знаю. Що це рядом із селом, село щось буквально це, щось. За 100 метрів хати кругом були. Тут хати були. Тут я вдячний, звичайно, хлопцям, що вони такою справою займаються. Вже перший знятий прошарок землі показав, що пошуковці мають справу з великим похованням. Спочатку вони розчистили 12 останків червоноармійців. Стало зрозуміло, що допомога не завадить, і зателефонували криворізьким пошуковцям. Зараз вскроємо тих, підіймемо 12, будемо дивитися, що там далі. Я думаю, що там ще є. По його даним, чоловік 70 повинно бути. Суботніх знахідок при останках було мало, та ті, що були, підтверджували здогадки про госпітальне поховання. Із лишніх вещей поки тільки ремішок кожаний брюшний. А із госпітальних – це шини, фрагмент костиля. 4 дні працювали пошуковці на цій локації. Бійці все показувалися і показувалися з-під шару ґрунту. Обіцяної кількості, звичайно, там не було, та пошуковці і не вірили в таку цифру. Але кількість все одно вразила – 22 бійця. Хлопці продовжуватимуть обстежувати територію, оскільки не виключають, що це не єдине поховання померлих від ран воїнів. У знайдених же нічого, що допомогло б ідентифікувати хоч одного бійця, не було в цій могилі. Але оскільки це таке госпітальне поховання і таких розмірів, то є надія, що воно зареєстроване. Треба тільки шукати. Ми сподіваємося, що це буде в архівах, і ми постараємося хоча б узнати, яке підрозділення здесь упиралось, вот, и даст Бог, установим имена героев, которые форсировали Днепр. И нехай справдяться ці сподівання. Хлопці і так достатньо настраждалися.